мама відправила сина. Просила бути обачним. Син обіцяв, що сили. Мамо, не плачте. Місяць минає, закони погіршали, прийняті жестами. Мамо, я просто не можу по-іншому. Я на Грушевського. Вулиця стала дуже болючою, що говорити. Син повернувся, очі заплющені, прапором вкритий. Сонце сховалось, негода, чи буде праведний суд? Там, де учора проходив, сьогодні друзі несуть. Мама заплакана, хрестить повсталих мовчки, без слів. Сина не стало, в неї віднині мільйони синів.